Нині приватними клініками нікого не здивуєш. На фоні державної, погодьтеся, вони виглядають дуже виграшно. Особливо, коли ти приходиш в один заклад, і тут є все. Ну, буквально все. Не потрібно думати, куди їхати на інше обстеження і скільки часу на це піде. Тож ми вирішили показати середини діяльність однієї приватної клініки. І побачене та почути нас вразило. Яка має бути державна клініка, щоб до неї дійсно хотілося йти? От така. Нічого не треба видумувати. От така має бути. Якщо буде така, всі будуть сидати. Ну, і мала би бути, я думаю, страхова медицина. Під словами «така», передусім, пацієнт розуміє умови. Нема обшарпаних стін, застійного запаху та навіть черг. Усього лічені хвилини в реєстратурі, і пацієнти розходяться по кабінетах лікарів. Якісне та європейське обслуговування. Так говорить про клініку Світлана Величко. Жінці днями зробили операцію на щитовидці, а вона вже рахує дні, коли повернеться додому. Практично через 3 дні я вже буду вдома, я вже буду зі своєю сім'єю. Уже, і що саме найкраще, це те, що у мене не було відриву від моєї роботи. Да? Тому що навіть вчора я вже приймала дзвінки. Зекономити час дозволяє наявність устаткування та фахових кадрів в одному місці. Високоточне обладнання допомагає діагностувати патології чи не всіх органів та тканин, а відтак і правильно призначити лікування. Ось, до прикладу, бачимо знімок МРТ головного мозку пацієнта, який скаржився на запаморочення та головний біль. Після процедури в режимі флеру лікар робить висновок. Ми можемо бачити, що спинномозкова рідина, вона у нас темна, що найбільш характерно для таких вогнищевих змін дисциркуляторного генезу. Треба з нею говорити, має якусь гіпертонічну хворобу або якісь обмінні порушення чи проблеми із судинною стінкою, які проявляються такими змінами головного мозку. Ще на ранній стадії надія вилікуватися, бо можна одразу побачити відхилення. А для якомога точного діагнозу – індивідуальний та комплексний підхід до кожного пацієнта. Якщо ми говоримо про м'які тканини, якщо ми говоримо про головний мозок, про спинний мозок, то звичайно, що МРТ на першому рівні. Відповіді на питання дає у більшості випадків. У 90-95% випадків. Якщо питання стосується, наприклад, легень, то тут, звичайно, ми уступаємо комп'ютерній томографії. Тому тут такий завжди повинен бути комплексний підхід. Саме за таким принципом та новітніми методами працюють сучасні лікарі, які беруть приклад з успішних та дієвих колег із Заходу, йдуть в ногу зі світовими практиками. Кожен рік вони поновлюються, тому що йде в ногу з світовими досягненнями. І для початку лікування пацієнта, да, ми його обстежуємо згідно тих протоколів. Використовується те, що на Заході, те використовується у нас. Чому особливість цієї клініки? Вона маленька, але дуже інтенсивно працює. Пацієнт лікаря Володимира Ігната підпав під програму радикального лікування. Після курсу променевої терапії чоловіку зробили операцію на прямій кишці. На час зйомок після операції пройшло всього 4 дні, тож він ще під наглядом лікарів. Пан Іван каже, усім задоволений, почувається чудово. Не помітити його позитивний настрій неможливо. Супер. Якщо доктора дозволять, в понеділок чи коли додому поїду. Але якщо підхід до дорослих пацієнтів легко можна знайти, то діти – це окрема категорія. Ось першокласниці надіються, лікар Лор перевіряє слух. Дець, давай друге вушко. Маленька пацієнтка добре знає, як доглядати за своїм слухом. Беру таку паличку і кожен день чищу вушка. Але медогляд та профілактика зайвими ніколи не бувають. Ми маємо тимпанометр для визначення тиску в барабанній порожнині. Це особливо актуально у маленьких дітей до 3 років, які не вміють сказати свої скарги. І тому ми можемо визначати, чує дитина чи не чує, є рідина в вусі чи нема. Тому що багато захворювань у дітей, особливо які пов'язані з носом і з вухом, протікають безболісно. Тим паче, коли все швидко, безболісно та приємні лікарі. Так, ти молодець. Ну що, як тобі? Добре, сподобалось. Нічого не боліло? Як почуваєшся? Добре. Саме до Лора ми найчастіше приходимо у сезон захворювань на гострі респіраторні, у якому в віці не були. І важливо, аби усе було чистим, стерильним та зручним.
У ньому є відсмоктувач, в ньому є спеціально для промивання порожнин і вуха, зберігання інструментів під ультрафіолетовим опроміненням, тобто вони є стерильними на протязі доби. І в планах зробити кабінет фізпроцедур. Пацієнт лікується, він може відразу приймати якісь фізіопроцедури. Поки що в нас є тільки інгалятор. От такий, це звичайний інгалятор, але тим не менше ми його так само користуємо. Це ми розповідали про приватну клініку і маємо надію, що й державні вже скоро не будуть винятком. Адже бачимо, що маленькі кроки таки робляться, але їх потрібно робити частіше. Бо ж самі лікарі кажуть, що приватна та державна медицини мають стати партнерами. А от цьому партнерстві основне має бути, це є високоякісна медична допомога.